1 листопада в Україні вступили в силу обмеження для рибалок. Відсьогодні не можна вудити у так званих зимувальних ямах. Їх перелік доступний на офіційному сайті управління. Обмеження діятиме до весни. Порушникам загрожує фінансове покарання. Державою встановлена такса за кожну впійману рибину. Зимовальні ями – це така місцина, де скочується риба туди для зимівлі. Вона готується, бувається в стаї, там зимує, їй тепліше зимувати. І в цих ямах вона виходить на нерестилище. Вона там нереститься, і потім малюк розвивається.